8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. Шекер для тромбоцитів вже у відділенні онкогематології Миколаївської обласної дитячої лікарні. Про це розповіли на прес-конференції, на якій підбили підсумки благодійного аукціону «Подаруй життя». Чи почали вже користуватись новим обладнанням у лікарні, дізнавалась Ольга Бережна. Олена перебуває в лікарні разом зі своїм 10-річним сином Дмитром. Хлопчик страждає на лейкемію, тож його мама каже, поява у відділенні шейкеру для тромбоцитів має значно полегшити процес лікування її сина і інших таких пацієнтів. Для нас це життя, для дитини в першу чергу. Для чого ми, звісно, так стремились, щоб у нас такий от був у нас препарат шейкер? Потому что, видите, это тромб – это жизненно необходимо в первую очередь для ребенка, так как у нас мы уже второй год боремся, мы уже знаем, что такое этот аппарат, и что его вручную как бы ждать надо, колыхать, чтобы перелить ребенку. Если этого не делать, просто у нас слипнутся все эти тромбочки. Ідея придбати саме це обладнання виникла у лікаря-гематолога Лейли Тисячної. Розповідає, що головна задача шейкера – тримати тромбоцити, які дуже потрібні хворим на онкологію дітям, за потрібної температури та в певному русі. Ось тут температурна крива у нас і определена влажність, при якій тромбоцити себе удовлетворительно чувствують, не склеюються між собою, тому що основна їх функція – це приклеюватися. Гроші на шейкер збирали на благодійному аукціоні. На ньому продавали картини миколаївських художників. Зібрали 280 тисяч гривень. Мене пригласили на пленер, і три картини були написані, три картини були подарені тому мероприятию, всі були продані. Я рад, що вони достались людям, які будуть благодарні, причому тому, що вони були написані з благою цілею для дітей, які нуждаються в допомозі. Це вже другий такий аукціон, на якому благодійники збирають кошти на медичне обладнання. Всього прийняли в аукціоні участь 42 художника, було пожертвовано більше 70 картин. Ольга Бережна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Лінді Хоп по-миколаївськи. В Палаці культури «Молодіжний» відбувся 5-годинний танцювальний семінар. Молодь з різних куточків області вивчала рухи афроамериканського парного танцю 20-го століття. Для Миколаївщини стиль лінді-хоп новий, тому провели майстер-клас хореографи з Києва. Серед них Тарас Мельник, займається танцями 25 років, обожнює лінді-хоп і хоче популяризувати його серед миколаївців. Це американський народний танець 30-40-х років. Вот, он танцуется под джазовую, свинговую музыку. Он очень позитивный. Джазовая музыка в целом, то есть мы танцуем классическую джазовую музыку, она очень позитивная, и он заряжает людей очень позитивной энергией. На семінар завітали близько сотні студентів та їх викладачів. Серед них 18-річна Вікторія. Дівчина 5 років займається хореографією. Починала зі східних танців, наразі захоплюється сучасними напрямками. Лінді-хоп виконує вперше. Цей семінар для мене як, не знаю, істочник інформації, цікавий для мене. Я сподіваюся, що вона мені дуже пригодиться в майбутньому, так як я вже в якому роді тренер, педагог, я вже стараюся преподавати дітям. И это очень интересная информация. Линди-хоп – это направление джаз-танца. Все-таки как бы, я изучаю современную хореографию, но это тоже очень интересно и познавательно. Організатори семінару – Миколаївський обласний центр народної творчості. Подібні заходи влаштовують другий рік поспіль. Розповідають, спеціалістів жанру лінді-хоп в області немає. Тому мають на меті якомога більше людей залучати до вивчення сучасних видів танцю. Потрібна для розвитку нашої сучасної хореографії, тому що сьогодні ми стилізуємо народний танець, ми стилізуємо сьогодні сучасну хореографію. І хотілося б бачити, чому саме звернулися керівники аматорських колективів з закликом про те, що допоможіть нам, сьогодні важко постановки зробити, хоч хочеться зробити ті танці, які б танцювали і молодь, і дорослі, і діти.
організатори планують і надалі влаштовувати танцювальні майстер-класи. Наступний відбудеться у листопаді цього року. Миколаївці матимуть змогу навчитися гуцульським танцям. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.